У міському суді сьогодні оголосили вирок водієві таксі, який потрапив у ДТП 1 червня 2018 року на вулиці Дубинській. У його автівці їхала знімальна група агенції журналістських розслідувань «Четверта влада», яка поверталась із редакційного завдання. З цього відео видно, як водій Едуард Голюх перетинає дві суцільні лінії, що заборонено правилами, аби виконати розворот. У цей момент лівий бік машини таранить автобус. Журналістку Анну Калауру з травмами госпіталізували до медзакладу. 30-річний оператор Валерій Мартинюк від отриманих травм помер у лікарні уранці наступного дня, повідомили тоді у Нацполіції. Суд ухвалив Ольга Едуарда Константиновича визнати винним вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання у виді позбавлення волі строком на 5 років з позбавленням права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Як потерпіла сторона, до суду звернулася дружина Валерія Мартинюка Оксана. Подружжя виховувало 3 дітей. Також потерпілими виступили батько загиблого та журналістка Анна Калаур, яка в ДТП отримала переломи кісток обличчя та струс головного мозку. Позовники вважали винним в аварії водія таксі. Розгляд справи тривав понад 5 років, розповіла Суспільному Анна Калаур. В принципі, зараз ми задоволені вироком. 5 років позбавлення волі – це не максимальна міра покарання за цією статтею. Я хочу, щоб іншим водіям також була наука, і вважаю це покарання справедливим. Згідно з вироком, обвинувачений, зокрема, має виплатити 500 000 гривень моральної компенсації дружині Валерія Мартинюка і 300 тисяч батькові загиблого. За ці 5,5 років жодної моральної підтримки, жодної фінансової підтримки зі сторони звинувачення не було. Осталось 3 дітей з сиротами, без тата. Коли сьогодні ми почули вирок, я з облегшенням вздихнув і подумав, ще на одного вбивцю на дорозі стало менше. Едуард Голюх сьогодні під час засідання заявив, що вину не визнає. Під варту його взяли у залі суду після оголошення вироку. Чоловік та його захист має 30-денний термін, щоб подати апеляцію. Руслан Савуляк, Роман Шикунець, Суспільне, новини Рівне.